Слава Україні! Це ютуб-канал Чорна Лампа. Мене звати Валерій Калниш. Я трохи вагався, яку саме подію обрати, аби сьогодні поговорити, головну за тиждень. Тому що, ну давайте перерахуємо. У нас продовжується війна в Україні і те, що відбувалось на цьому тижні, я маю на увазі наступ з боку рашистів на Авдіївку і те, що зробили українські воїни, те, що вони роблять зараз, це взагалі не про людей, а про титанів. На цьому тижні був встановлений, якщо можна так сказати, рекорд. 1380 рашистів пішли за російським кораблем, і це дійсно рекорд. Це дані зведення за 19 жовтня. До того ж додаємо там велику кількість танків, ББМ-ів і все таке інше. Ну, якщо ми візьмемо той самий підсумок за 19, то там 55 танків, здається. І бойових броньованих машин. Із 1380 втрати саме на Авдіївському напрямку рашисти понесли у кількості 900 осіб саме на Авдіївському напрямку. Це за 19 число. Тобто ми розуміємо, що відбувається. І які, наскільки це важливо взагалі для ходу війни. У світі відбувається війна проти Ізраїлю. Те, що ми бачимо зараз, говорить, ну, за деякими там нюансами, це говорить про те, що на наступному тижні, скоріш за все, почнеться сухопутна операція Ізраїлю проти Хамасу в секторі Гази. Скоріш за все зайдуть, можливо, це буде вівторок, середа, коли ізраїльські військові вже безпосередньо припинять цю тактику з обстрілами, артилерією, ракетами інфраструктури Хамасу в секторі Гази. І підуть вже танками та піхотою на цю територію. Відбувся там величезний форум в Китаї. 140 країн, якщо я не помиляюсь, делегували туди своїх представників, ну, представників, керівників. Це все вкладається в ось цю філософію китайську. Один пояс, один шлях. І там Сі Цзіньпінь розповідав там про своє бачення майбутнього світу. Був там і Путін. Звичайно, рашисти там щось розповідали про те, наскільки це був вдалий візит. Але фігня сталася, можна що завгодно казати про і розповідати про те, що ти там виступав другий після Сі Цзіньпіня. Ти там заходив разом з Сі Цзіньпінем, там були там світлини про те, що Путін заходить, такий він там. Нібито рівня. Нібито вони рівні, так? А коли ти спокійно сідаєш і починаєш рахувати, що вдалося, що не вдалося, що ти привіз, що не привіз, то виходить, що Путін привіз дулю з маком. Так? Жодних конкретних домовленостей, жодних контрактів, жодних остаточних рішень не відбулося. Було багато слів. А рішень і дій ніяких не відбулося. Ну, зокрема, там Путін, як дурак списаною, дурень списаною торбою носиться з ідеєю створення там газоводу.
нового великого до Китаю, аби поставити Китай в залежність ще від російського газу, те, що він свого часу зробив Західною Європою. А Китай ні, говорить ні. Сила Сибіру не буде працювати. Ніхто не погоджує ані там технічні параметри, ані політичні параметри, об'єми. Так, Китай зараз використовує Росію як сирйовий додаток до себе. Він завалює російський ринок китайською продукцією. Ну, вони повністю взяли Росію в залежність, а Путін, дурачок, думає, що це... Хоча ні, скоріш за все, він все розуміє. Так? Але він має грати на публіці ось цю роль політичного діяча, який нібито один з тих, хто вирішує судьби світу. Сполучені Штати. В Сполучених Штатах там відбувається історія з Конгресом, з тим, що не змогли знову обрати спікера, з тим, що Байден звернувся до Конгресу, аби затвердити на наступний рік допомогу Україні і Ізраїлю на рівні там 106 мільярдів, причому 61 мільярд – це саме для України. І ось я думав, про що з цих подій окремо розповісти, і поняв, що зрозумів, що ми можемо поговорити про все одразу і ні про що конкретно. Давайте зафіксуємо, на наших очах зараз будується новий світ. Це все почалось, прискорилось. Я не знаю, куди і де історики знайдуть ту точку відліку, коли вони будуть писати багато книжок про те, що ось змінився світовий порядок, що це буде? Розпад Радянського Союзу, початок окупації Грузії, це буде... Трамп, я не знаю, що. Але прискорився, точно прискорився він саме через війну проти України, яку розв'язала Росія. Про світовий порядок говорять зараз уже майже всі в різних контекстах. Ну, ось візьмемо того самого президента Джозефа Байдена. Що він говорить? Я думаю, що у нас є можливість зробити щось, якщо ми досі сміливі і впевнені в собі, щоб об'єднати світ так, як ніколи раніше. Ми жили в повоєнному періоді протягом 50 років, і все працювало до біса добре, але це видихлося. Потрібен у певному сенсі новий світовий порядок. Ось це думка президента США. Про новий світовий порядок говорить і Путін, про новий світовий порядок говорить і Сі Цзіньпінь. Ну, всі про нього говорять, тому що це логічний висновок, який можна зробити з всього цього, що відбувається там останні там більш ніж 2 роки. Світовий порядок, давайте зафіксуємо, що це таке. Світовий порядок – це правила, за якими існує міжнародне співтовариство, правила, за якими країни вибудовують свої відносини, принцип, за яким вибудовуються відносини між країнами. Раніше таким зв'язуючим клеєм таким, це було міжнародне законодавство і міжнародні структури. Вже лайливим в Україні стало ООН, так? Організація Об'єднаних Націй, але
так виходить, що ООН та структури, які вона створювала, там Червоний Хрест, МАГАТЕ, там своя комісія з прав людини, ЮНЕСКО, так, це все структури, які мали фіксувати відносини між країнами і якимось чином їх вирішувати. Якщо з першою місією більш-менш ці структури впоралися, а саме з фіксацією, контролем, реєстром, ну я не знаю, там все, що стосується для все, що стосується того, аби ми подивилися, як насправді функціонує світ, все вдалося. Ну, візьмемо для прикладу там список пам'яток від ЮНЕСКО. Вони створили велику роботу, коли зафіксували явища матеріальної, нематеріальної культури. Борщ, ну, наприклад. Так. Це вже надбання всього світу. Або там, церкви, заповідники. Все, вони систематизували і зробили. Але що відбулося? Відбулося те, що ці структури можуть працювати, можуть нести якусь ефективність тільки в умовах мирного часу. Вони не можуть працювати в умовах екстрених. Вони не потрібні, незрозумілі під час екстремальних ситуацій. Хоча здавалося, саме на цей випадок вони і мали працювати. Немає нічого цікавого, важливого, серйозного, коли ти працюєш в мирний час. Від тебе потребується, від тебе вимагається ефективне рішення в час, коли відбувається екстрена ситуація. Ось тоді ти цікавий. На тебе люди покладаються. Від тебе люди очікують рішення. А всі ці структури, вони ці рішення не пропонують. Вони бояться. У них немає функціоналу. Тому світовий порядок, який будувався і на який покладалися в надіях своїх ті самі міжнародні структури, він не запрацював. Так. Він розвалився. Як тільки з'явилась яка більш-менш серйозна загроза. Спочатку це була Україна, зараз це Ізраїль, можливо, в подальшому це буде Тайвань. Тож, цей світовий порядок, так, він дійсно не спрацював. Ну, як не спрацював, він просто закінчився. Структури, відносини жили від війни до війни, потім знайшлась паскуда в обличчі Путіна, яка зруйнувала це і почала руйнувати цей світовий порядок. А цей світовий порядок продемонстрував те, що він хиткий, він, можливо, і був на початках, коли було ще ось це, ось була ще ця пам'ять від Другої світової війни. І, можливо, якийсь запал був для вирішення проблем більш такий агресивний, більш ефектний, ефективний. Але все це пройшло, роки пройшли, бюрократія проросла, гроші спаскудили добрі наміри. І ось маємо те, що маємо. Тому, дійсно, цей світовий порядок має з'явитися якийсь новий. І ось тут починається найбільш цікавіше. Хто і як буде вибудовувати цей світовий порядок? Тому що, ну, давайте так, широкими мазками, зрозуміло, що цей порядок буде вибудовувати переможець. Глобальний переможець у цих війнах, хоча їх можна, можливо, об'єднати в одну війну. В одне велике протистояння, яке має свої локальні прояви в Україні, в Ізраїлі, в країнах Африки, так, там, де ми бачимо
конфлікт інтересів між демократіями та автократіями. Так ось новий світовий порядок будуть малювати, будувати переможці в цьому протистоянні. Я дуже сподіваюся і вірю, що переможемо ми, Україна, як частина демократичного світу, який побудований на простих зрозумілих правилах. Вони передбачають, давайте так, одну глобальну, як на мене, генеральну лінію, яка називається, я намагаюся зараз скласти ці два слова, це не людяність, а концентрація держави на задоволенні потреб людини. Така людиноцентричність, так? Коли індивід має значення, коли потреби індивіду мають значення, коли держава – це сервіс, коли головна мета, щоб людям жилось добре, вони були захищені, вони мали можливості реалізувати себе. Ось це головна ідея, якій підпорядковані свободи, підпорядковані законодавства, підпорядкована діяльність правоохоронних органів, діяльність органів там, соціально-економічних, побутових і все таке інше. Так? Воно підпорядковано людині. Звичайно, у будь-яких демократій, а тим більше у будь-яких країн, є свої скелети в шкафу. Ну, давайте відверто скажемо, тих самих Сполучених Штатів, демократичної країни, так, є що їм пред'явити стосовно і прав людини, і стосовно якихось там військових операцій і поводження з полоненими. Але на відміну від москалів або китайців, американці, коли роблять помилки, вони їх потім визнають. З боку ось цих тоталітарних автократичних режимів це є прояв слабкості. З боку, з точки зору цінностей європейських, демократичних, західних, яких завгодно, як називати, це є прояв дорослості. Коли ти щось зробив, ти визнаєш це. А ще краще компенсуєш. Тож, ось це світ, який світ країн Європи, Євросоюзу, Сполучених Штатів, Індії, зокрема. На хвилиночку, при всій непростій ситуації з політичній ситуації в Індії, це все ж таки демократія. Це найбільша демократія у світі. І ось цим країнам з їх розумінням мирового порядку, світового порядку, протистоять ось ці потвори, які презентують Росія, Іран, Північна Корея, деякі країни Африки, Хамас, які мають надтериторіальні якісь структури, ну, як той самий Хамас, так, або ісламський джихад, так, вони можуть не мати якоїсь географії, географічної прив'язки, але вони мають прив'язку як транснаціональні корпорації. Так. І ось іде боротьба цих двох світів. Чи могла вона не відбутися? Мені здається, такого сценарію не розглядалося. Вона мала відбутися. Саме тому, що якщо б демократичні країни не заснули, вони не стали такими ситими, спокійними,
і не вірили в якісь агресивні сценарії, умовно кажучи, якщо б вони не читали Фукуяму і не заспокоювались тим, що все, демократія перемогла, кінець історії і все таке інше. Так, я розумію, я чув і безпосередньо чув, як Фукуяма виправдовувався за ці слова, за цей свій ідеалізм. Але тим не менш, це вже такий штамп. Так ось, якщо б вони не заспокоювалися, якщо б вони, як та сама Німеччина, не скорочували свої воєнні бюджети, можливо, цього і не відбулося. Не можна було думати, що всі країни великі, скажімо так, від кого дійсно можуть залежати якісь тектонічні зміни на всій планеті, вони всі почали дивитися в один бік. Так, вони не йдуть, вони не крокують маршем, але вони йдуть в одному напрямку. Ні, виявилося, що не так. І, звичайно, перша претензія – це до Росії. І ось вони заспокоїлися, а агресивні країни, та сама Росія, які живуть ось в цьому своєму шизофренічному світі, де багато речей таких фантомних, вони мають більше значення для існування, ніж речі реальні, так? Ну, наприклад, мета ось всіх цих автократів, які, можливо, навіть і не погоджували свої дії. І я вірю в те, що не погоджували свої дії. Так? І я не хочу впадати в цю конспірологію і говорити про те, що, дивіться, ось там була зустріч Аятоли Хаміні, Путіна, Кім Чен Іна з Сі Цзіньпінем. Вони десь поїхали там. Я не знаю куди, засіли і вирішили, а от зараз ми валимо по всьому світу, і ось зараз ми все змінимо. Ні, здається, це не так, і це конспірологія, хоча доволі цікава конспірологія, люди люблять конспірологію. Тому мені здається, все ж таки, я виходжу з того, що почав хтось один, а потім інші почали використовувати ситуацію і знаходити своє місце або поруч, або подалі. Тобто ситуація склалася така, що коли хтось почав драку, інші мають визначатися, де вони в цій бійці знаходяться. І зрозуміло, що ті, хто нехтує демократичними правилами, а Росія, ну це ж ми всі розуміємо, так? Не треба пояснювати, що це не демократична країна, це диктатура, яка почала оформлюватись як диктатура доволі давно, років так за 20. За ці 20 років вони пройшли шлях вбивства всього, що може натякати на якусь свободу, починаючи від політичних опонентів і закінчуючи книжками, законами і неможливістю висловити власну думку. Все, вони вбили. Там при владі купка інтелектуально убогих пройдисвітих, так, які вважають себе елітою, і вони ось і формують цей наратив. А населення, яке там живе, воно просто живе в цьому. Так? Хтось намагається сказати, що це його не стосується, але так чи інакше, росіяни в цій ситуації, пересічні росіяни, вони, ну скажу їхньою мовою, це народ трус. З їх показної бравади, це просто трус. І це клеймо буде уже з ними надовго.
очень надолго. Это уже не три богатыря, да? Это уже не победители в войне и все такое прочее. Это смирившиеся со своей участью, загнанные под плинтус люди. Потім вони можуть там комусь там розповідати про їх героїчний досвід, як вони там боролися і все таке інше, але давайте так, дійсно там є ті, хто демонструє свою громадянську позицію. Але населення і як народ, це ніяким чином не змінює. Якщо ми дивимося на українців, де більшість людей, які люблять свободу, які захищають свободу, і це є одна з характерних рис українців, і це зрозуміло вже, то в Росії, на Росії, це якісь вкраплення до ось цього диктаторського автократичного наративу, так, який іде, несе і... Так ця країна і існує. Але повертаємось до світогляду і до нового світового порядку. Так ось, всі ці автократичні країни, вони намагаються побудувати свій світовий порядок. Дуже швидко про те, які, як мені здається, вони мають образи. Ну, по-перше, головна мета – це взяти реванш. Реванш у людства і не нав'язати ті відносини, які є відносинами між диктатурами і, скоріш, між імперією та колонією. Умовно кажучи, якщо там переможе Росія, Іран, Північна Корея і Китай, це будуть відносини між країнами, які будуються наступним чином. Країни-переможці будуть диктувати, будуть впливати, будуть захоплювати території інших країн. І це не буде порушенням нового світового порядку. Це буде його логічним завершенням. Ці країни будуть встановлювати відносини, коли колонія, яку вони контролюють, має підкорятися всім законам і всім правилам, які буде висловлювати країна-метрополія. Морально-етичні, ми можемо забувати про свободу, ми можемо забувати про вільне волевиявлення, ми можемо забувати про вибори. Це буде призначення з центру, це буде пригніченість, це буде покірність, це буде вірна підданість, сексотство. Ось ті моральні якості, які будуть важливими, які будуть працювати. Якщо ми думаємо, що, умовно кажучи, та сама Росія щось зробить, захопить якісь території, а потім вона скаже, а зараз ви можете жити вільно, вільно висловлювати, забули. Ні. Все, до чого торкається Росія, перетворюється на Росію. На ось цю диктатуру, де живуть, де встановлюються правила, які передбачають монополію на правду тільки у представників владної верхівки. Правди як такої не буде існувати. Правда буде тим, правдою буде вважатись те, що висловлює керівна верхівка. Все. Все інше буде брехня і зрада. Як сказала влада, це і є правда. Я не хочу знову скочуватись до штампів Оруел і все таке інше, хоча саме в цей момент це доречно. І ось відбувається боротьба світів, і я розумію, що, умовно кажучи, Путін і Ко
намагаються побудувати саме такий світ. Вони хочуть довести, що Сталін і Гітлер робили все правильно, але вони просто не дотиснули момент. Їм щось заважало. Але той напрям, який вони обрали, був правильний. І ось вся ця компашка зараз, як на мене, хоче взяти той самий реванш і у історії, і у людства, і довести це до кінця. І це великий виклик. Це великий виклик. Я сподіваюся, що є багато факторів. Наприклад, те, що цим диктаторам цієї агресивній вісі допомагає. Їм допомагає інтернет, їм допомагає те, що люди, живучи в постмодерні, вони вважають, що читати не потрібно, інтелектуально розвиватися не потрібно, що це не є запорукою доброго і гарного життя, що спокійніше займатися своїми справами, а за тебе вирішать хтось там на горі, що конспірологія – це нормальна, альтернативна історія існує. І ось це небажання ставати кращою версією себе, небажання більшості воювати і думати про майбутнє, а пливти за течією, ось все це допомагає автократам. Вони використовують найгірше в людях, вони витягують ось цю гніль, це ніщо в людях, вони користаються тим, що це вже вирісло покоління в такому форматі, якому достатньо їжі в обмін на право вирішувати їх майбутнє. І це велика проблема. Це велика проблема для всіх. Я просто зараз дивлюся на ті самі експертні експертні там дискусії. Ти розумієш, скільки багато розумних людей, які говорять правильні речі, але вони цими правильними речами і залишаються. Ті, від кого залежить їх реалізація, їх не сприймають. Вони можуть сприймати їх постфактум, в кращому випадку, і казати, що ну так, ми до чогось там не підготувалися. А ви нас попереджали. Але вперед ніхто це не використовує. Наперед, так? І ніхто не використовує це як дороговказ. І тому зараз ми знаходимось в ситуації боротьби. Дійсно, це все вже вийшло за межі тільки локальної історії. До речі, наостанок я хочу заспокоїти тих, добре, я згадаю про одного, скажімо так, знайомого, якого я побачив буквально днями. Він приїхав з-за кордону, у нього є така можливість. Я не буду казати, з якої країни, а він приїхав. І ми буквально випадково перетнулися з ним. І він почав там жалітися, що падає там рівень підтримки, що у нас був завищений рівень очікувань від нашого наступу. І як йому важко повертатися до країни там через 3 тижні там десь перебування за кордоном, м'яко ось ці слова, я його ледь не вдарив. Тому що курва тебе обійняти і пожаліти за те, що тобі
погано повертатись в країну, яка воює, а ти такий нещасний місяць прожив в якійсь там європейській столиці і дуже страждав. От через таких людей, так, дійсно, до нас можуть ставитись як до країни, яка не виконує своїх обіцянок, так, яка чогось вимагає, але не робить у відповідь нічого. Тому давайте так, оскільки я з зрозумілих причин я не можу заходити в питання внутрішньої політики, я не буду цього робити, там і без мене є коментаторів. Все, що стосується зовнішньої політики, я дозволю собі таку справу. Не дивіться на те, що зараз Ізраїль знаходиться на якихось там перших шпальтах. Це зрозуміло. Це зрозуміло з будь-якої точки зору. Ну, по-перше, їх війна, вибачте на слові, свіжіша. Так, вона зараз в активній фазі знаходиться. Ізраїльське лобі в тих самих Сполучених Штатах найбільше, якщо ми порівнюємо з українським. Ну, це відверто. Американські євреї взагалі говорять про те, що Ізраїль побудували вони. Тому думайте про інше, і це правда. За ось ці там скоро вже буде 2 роки повномасштабної війни проти України вдалося досягти інституалізації процесу. Відверто кажучи, особисто мені, неважливо, як багато про нас пишуть, важливо, щоб та зброя, яка має надходити до України, вона надходила. Ось це важливіше. Всі ці міряння стосовно того, про кого більше написали, це важливо, але не дуже важливо, якщо ми порівнюємо з кількістю грошей і зброєю, яка надходить на підтримку. Тож, працюють формати, працюють гроші, зброя заходить по графіку, все добре, має бути ще добріше. Має бути ще краще. Тому що, повторюсь, після того, як той самий західний світ прокинувся і побачив, що Україна – це не локальна історія. Це не просто війна Росії, яка намагається комусь щось довести. Що не можна залишити там і не помітити цю війну. Що все серйозніше, все важливіше, ніж просто якийсь локальний конфлікт. Це війна світоглядів. Це дійсно третя світова війна. Просто зараз вона має інший прояв, як ми звикли до Другої світової війни. Світ змінився. Змінилися війни, які ведуться в цьому світі. Тому розуміння цього процесу, розуміння глобальності протистояння має закінчитись тим, що демократія, частиною якого є і Україна, переможе. І найпершу роль в цьому процесі зараз, в цей момент, грають Збройні Сили України. Ті, хто зі зброєю в руках, доводять правдивість правильного, доброго вибору. Так, добро має мати кулаки. Як показала історія, іншого рішення, ніж як перемогти ворога, ніж як дати йому по зубах, зупинити його, не існує. Слова агресор не розуміє. Доведено Збройними Силами України. На цьому все. Дякую, що дивились. Намагаюсь
записувати частіше, але не дуже виходить. Пробачайте, якщо що, але дуже буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, підпишетесь на телеграм-канал «Чорна лампа», звичайно, на ютуб-канал, поставити нагадування про нові записи. Не буду нічого обіцяти, бо не впевнений, що можу це зробити, але я сподіваюся на те, що наше спілкування буде достатньо регулярним, буде продовжуватись достатньо регулярним, тож дякую, що дивились, тримайтесь. Переможемо.